Або зелений ковід-сертифікат, або чекай вдома другої дози. Такі умови висунули бізнесу на час червоного рівня епідемічної небезпеки у Житомирській області. Та бізнес виявився не готовим до цього. Будете весь час, поки не отримаєте другу дозу, робити ПЛР. От наскільки це для вас незручно? Це, по-перше, великі кошти. На 3 дні кожного робочого треба платити великі кошти. Взагалі, я не розумію, сказав до 26-го вакцинуватися, люди пробили першу дозу, і тут до 30-го потрібно мати 2. Ну, люди пішли, зробили по першій дозі, але їх все одно закривають. Ви за свій рахунок будете сплачувати ПЛР-тест? Так, звичайно. Інші працівники з закладів громадського харчування кажуть, їм просто на цей період доведеться піти за свій рахунок на вимушений відпочинок, бо не готові щотри дні сплачувати ПЛР-тест. Але й до цього ставляться із розумінням. Ви завтра будете виходити на роботу? Завтра ні, на жаль, тому що в мене немає другої дози вакцини. В першу чергу це дає нам можливість задуматися і над своїм здоров'ям, і над оточуючим. Колеги із сусіднього кафе про те, що завтра дорога із жовтим сертифікатом закрита на роботу, поки не знають. У вас 2 дози чи одна? Одна. Одна. А завтра будете виходити на роботу чи сказали чекати, поки отримаєте другу дозу? Ні. Це нічого не казали. Чи нічого не казали взагалі, ми нічого не знаємо. У всіх це, напевно, буде проблема, але я дуже сумніваюся, що великий відсоток людей мають 2 вакцини. Працювати невакцинованим забороняє постанова Кабінету міністрів. Із жовтим сертифікатом на своєму робочому місці люди можуть бути сьогодні, поки діє помаранчевий рівень епідемічної небезпеки. Постанова 1236 серед обмежень для червоної зони якраз встановлює виняток для осіб, які пройшли повний курс вакцинації, мають зелений сертифікат або мають медичні протипоказання, або мають тест ПЛР або результати швидкого тесту про відсутність зараження COVID-19. А от з довідками про протипокази є проблеми. Такі документи мають видаватися закладами охорони здоров'я. Наскільки мені відомо, поки що вони не видаються, але найближчим часом це планується. І навіть підтвердження таких документів через сервіс «Дія». Наявність цього документа буде підтверджено виконання вимог постанови Кабінету міністрів. Якщо ж контролюючий орган виявить у закладі людей чи працівників без сертифікату, нестиме відповідальність керівник. Притягнути до відповідальності можуть і порушника. Штраф за порушення правил карантину людей і як на власника відповідного бізнесу буде на керівника накладатися штраф від там 17 до 34 тисяч гривень, так і можливе притягнення до відповідальності там конкретної людини, яка не дотримується. Посилюється контроль і у громадському транспорті. Відзавтра кількість пасажирів не має перевищувати кількість сидячих місць. Усі, хто порушує вимоги, будуть оштрафовані. Кількість транспорту максимально збільшать. Патрульна поліція притягує до відповідальності в першу чергу перевізника. В даному випадку неважливо, це комунальний транспорт чи це приватний транспорт. Зокрема, пільговики знову можуть їздити лише з 10 до 16 години вечора. Контролюючий орган в будь-який момент може зайти і перевірити у транспорті дотримання карантину. Якщо ж в автобусі помітили більшу кількість пасажирів, вдатися можуть і до більш радикальних дій. Якщо він бачить, що це припонено, вплоть до того, що він може зупинити її. Нагадаємо, працювати у червоній зоні дозволяється критичній інфраструктурі та закладам харчування, які працюють на виніс або здійснюють адресну доставку. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.